Привіт, друзі! Я рада знову вітати вас на вулиці Спортивній. Подивимось, якими подіями запам'ятався цей тиждень. Почнемо із протистояння в жіночій гандбольній суперлізі. Затяті суперники – Миколаївський Реал та Херсонська Дніпрянка – зійшлися у боротьбі за бронзу регулярного чемпіонату. Минулого сезону ці команди так само вирішували, хто замикатиме трійку призерів. Тоді сильнішою виявилась Дніпрянка. Цього сезону миколаївські дівчата значно додали у класі. Чи вдалося їм зачепитися за медалі – дивимось у нашому першому сюжеті. Перший матч команди зіграли 7 травня. Рахунок у грі відкрили миколаївські дівчата влучним китком Христини Бабій. Однак одразу отримали м'яч у відповідь, тож стартові хвилини команди зіграли на рівних. На кожну атаку Реалу Дніпрянка відповідала контрударом. Однак далі херсонки почали домінувати на майданчику. Дябло, Іщенко, Гречка і особливо воротар Дніпрянки Тетяна Чернявська, яка не тільки надійно охороняла свої ворота, але й вдало атакувала чужі. І от уже перевага господарок майданчику плюс 4 м'ячі. До кінця тайму цю перевагу херсонки примножили – 14-8 – результат першої половини гри. У другій Дніпрянка не збавила обертів, і максимум, що вдавалося миколаївським гандболісткам – це періодично скорочувати рахунок до 3 м'ячів. Однак херсонки швидко відкидали їх на позначку у мінус 6. Врешті гандболісткам Реалу так і не вдалося переломити хід гри, і Дніпрянка довела матч до логічної перемоги – 26-22. Після матчу тренер Реалу Наталя Пархоменко наголосила, її дівчатам забракло влучності. 28 нереалізованих моментів. 28. Це дуже багато. Забій 1/3, і результат зовсім інший буде. Хотілося б, звісно, своїй команді пожелати більше характеру. Характеру, стержня і дисципліни. І буде більш-менш виходити. Ми могли вже, і був шанс, можливість догнати вже, і вроді підтягнулися 3 м'яча. Ну, опять же, недисциплинированные моменты в защите и в нападении. Опять отпустили нас на 7 мячей, и опять догонять очень сложно. Шикарная игра вратаря нашего, Тани Чернявской. Вот, вернулась после травмы Аня Дябла. Полину Трубицыну подтянули, наш лидер Катя Исаева. Это все девчонки молодцы. Все подошли к игре очень осознанно. И все понимают, что это даже не полдела. Потому что нам предстоит еще игра на выезде. Поэтому мы настраиваемся и настрой будет не менее боевой. Другий матч грали у Южному. Миколаївським дівчатам треба було обов'язково брати реванш, аби продовжити боротьбу за бронзові нагороди. І підопічні Наталі Пархоменко взялися реалізовувати цей задум. Початок, щоправда, був за Дніпрянкою. Рахунок у грі відкрила Анна Дябло. 7 метрів додала Маргарита Іщенко. Але Христина Бабій швидко встановила статус-кво. Після атаки Світлани Аксьонової вже херсонки опинились у ролі наздоганяючих. Партнерки підтримали свого лідера і вже плюс 3 у Реала. Камбек своєї команди розпочала Анна Дябло. Член збірної України, вона у цьому матчі не знала рівних. Лисенко, Калигіна та Іщенко розписались у воротах суперниць і зрівняли рахунок 10-10. Однак кінцівку першого тайму зробила Аксьонова і Донець, забезпечивши Реалу триочкову перевагу. Після перерви миколаївські гандболістки ще певний час утримували відрив у 3 очки, але Дніпрянка зовсім скоро перехопила ініціативу. Підопічним Наталі Пархоменко ніяк не вдавалося обезпечити свої ворота від стрімких атак херсонок, які бездоганно завершувала Анна Дябло. 20-20 дніпрянці вдалося зрівняти рахунок, але вже згодом Софія Лисенко вивела свою команду уперед. Реал опинився у позиції наздоганяючих і тримався на відстані одного влучання. Атмосфера на полі загострювалась, Дніпрянка заграла жорстко і вивела з гри одного із лідерів Реалу Світлану Аксьонову. Накульгуючи за підтримки лікарів і зі сльозами болю, Світлана покидала поле. Спортивна злість підштовхнула Реалу вперед, але без своїх лідерів Діани Черв'якової та Світлани Аксьонової дівчатам було важкувато. А от херсонки продовжили свою переможну ходу. На вістрі атак знову опинялась Анна Дябло, яка у цьому поєдинку стала просто MVP матчу, забивши 16 м'ячів. 25-28 – такий кінцевий рахунок гри. Дніпрянка виграла серію і в шосте стала бронзовим призером гандбольної суперліги. Однак у Реала ще є шанси на нагороди у цьому сезоні. 18-19 травня в Ужгороді відбудеться фінал 4-х гандбольного кубку України. Дівчатам доведеться поборотись проти трійки призерів чемпіонату – львівської галичанки, ужгородських Карпат і тієї самої херсонської Дніпрянки. Переходимо до футболу. 28-й тур першої ліги. МФК Миколаїв вдома приймав Луцьку Волинь. Нагадаю, у зв'язку із проведенням ремонтних робіт на центральному міському стадіоні миколаївці домашні ігри проводили на полі у парку Перемоги. У цьому матчі корабели повернулись на звичну локацію, на стадіон, щоправда, на додаткову арену.
Хрестоносці проти корабелів. Це протистояння за роки незалежності налічує 23 матчі. По 8 разів вигравала кожна з команд, однак миколаївці на одну гру більше на власному полі. Тому волиняни готувались до візиту на негостинну Миколаївщину серйозно. І корабели влаштували гостям холодний прийом. На 5-й хвилині матчу першого небезпечного удару після пасу Радченка завдавав капітан корабелів Андрій Ковальов. М'яч пролетів поруч із рамкою. За кілька хвилин Андрієві довелося покинути поле після зіткнення із захисником Волині. Він не зміг продовжити гру. Замість капітана вийшов Євген Зарічнюк, який в минулому пограв саме за луцьку команду. Миколаївці продовжили пресингувати. На 16-й хвилині фантастичну нагоду відзначитись отримав Аргозинський. Радченко віддав пас у розріз, Рогозинський обігнав захисників, але задалеко відпустив від себе м'яч. І кіпер Волині не дав нападнику Миколаєва завдати удару. В наступній контратаці все той же Радченко вивів на ударну позицію Семенину, але той пробив у руки воротарю. Волинь відповіла ударом Болденкова, Старченко не спасував. Пресинг господарів увінчався успіхом на 19-й хвилині. Зарічнюк прострелив у центр карного майданчика на Войцеховського, той розвернувся і пробив під поперечину. 1-0. Дуже швидко миколаївці могли подвоїти перевагу. Зарічнюк обігнав захисників Волині, але не побачив вільного Войцеховського, який набігав у штрафний майданчик. На 29-й хвилині Рогозинський пробував з-під захисника. Когут потягнув м'яч. Так міг би і закінчитися перший тайм із мінімальною перевагою господарів, якби вже у доданий час Куксенко не схолив на Бартуловичу, заробивши пенальті у ворота своєї команди. Кожанов його без проблем реалізував. 1-1. Пытались играть больше на контратаках, то есть у нас получалось неплохие контратаки, использовали те проблемы, которые были у Луцка, и очень хорошо использовали. То есть первые минуты я считаю, что мы выглядели активнее Луцка, и, наверное, Луцк не ожидал, что мы так начнем матч активно, и гол забили. У другому таймі обидві команди мали шанси забивати. На 61-й хвилині Кожанов віддав чудовий пас на Карпенка. Білик не встигав у підкаті, але Карпенко промазав по воротах. А за 10 хвилин все той же Кожанов розпочав уже результативну атаку своєї команди, віддавши пас у центр штрафного на Хагназарі. Той перепасував на Курка, але Василь пробив у стійку. Підстрахував партнера по команді Волошинович, який встиг на добивання 1-2. Господарі не розгубились. Войцеховський, Рогозинський та Берко, який замінив Семенину, розіграли непогану комбінацію. Берко не без допомоги гравця Волині впав на межі воротарського майданчику, але арбітер не вказав на 11-метровий. Атмосфера загострювалась. Асистенту Сергія Шищенка Миколі Гибалюку довелося додивлятися матч за межами поля за невдоволення рішеннями арбітра. Тим не менше, миколаївці не виглядали слабшими за претендента на прем'єр-лігу. На 85-й хвилині Войцеховський розібрався із захисниками Волині, потужно пробив по воротах, Когут небезпечно відбив м'яч поперед себе, але Зарічнюк із кількох метрів не влучив у ворота. 1-2 із таким рахунком закінчився матч, і Волинь продовжила свою переможну серію. Поки розбігалися, поки прийшли до себе, пропустили м'яч. І воно, звичайно, що тяжче починати гру, коли пропускаєш м'яч. Але я дуже їм вдячний, що ми почали грати той футбол, який домовлялися, і, в принципі, довели матч до логічного кінця. Відзначимо, що цей матч команди грали вже не на штучному газоні у парку Перемоги, а на тренувальному натуральному полі центрального міського стадіону. Тут пройдуть і наступні домашні поєдинки Миколаєва, яких до кінця сезону залишилось не так вже й багато. Дуже хороший газон. Соскучились мы за такое состояние поля, вот поэтому, и, наверное, чуть-чуть у нас и проблемы были там у ребят по ходу матча из-за того, что перехода, но я очень рад, что мы все-таки начали работать уже на травяном покрытии и играть на таком хорошем поле. Запасное поле, хоть оно не имеет там дозволу, але, чесно, дуже приємно було на ньому грати. Газон просто ідеальний. Ідеальний, і то, що я побачив і штучні поля, і для дітей велике повноцінне поле, і маленьке поле. Дуже величезний респект вашому керівництву, то, що вони розвивають інфраструктуру. В першу чергу інфраструктуру, тому що в нашій країні десь спочатку вкладаються гроші в команди, скажімо так, не маючи нічого, а пізніше в кінцевому результаті виходить нічого, команда розвалюється, тому що нічого нема. Ваш клуб пішов другим кроком, і я рахую, що це правильно, і можу тільки велике дякую сказати вашому керівництву, що так роблять. Навряд чи Миколаєву у цьому сезоні вдасться виконати поставлену на початку задачу – посісти 5-6 місце у першій лізі. Зараз хлопці
шанси йдуть на 10-му. Однак в тих іграх, що залишились, команда намагатиметься взяти максимум очок, зауважив її головний наставник. Що ж, подивимось. Наступний матч миколаївці знову зіграють вдома. 12 травня прийматимуть «Гірнекспорт». Далі про драйвову спортивну розвагу – пейнтбол. У суботу у парку Перемоги вирували справжні пристрасті. Миколаївські підприємці традиційно випробували свої сили у щорічному пейнтбольному поєдинку. Яка команда не злякалась отримати синців та довела свою спритність у наступному сюжеті? Цьогорічний турнір з пейнтболу пройшов під назвою «Травневі маневри». Змагалися 8 команд з миколаївських підприємств – водоканалу, Облтеплоенерго, Обленерго, МТРЗ, Нікатера, Еталон та Кворум. У складі по 5 учасників. До команди обирали найкращих. Для тих, хто бере участь у подібних турнірах, все досить знайоме. Хіба що пейнтбольний майданчик зазнав деяких змін. Його перебудували. Переставили фігури шин симетрично з двох сторін та заповнили пусті місця. Зробили це для того, аби гра стала більш цікавою та динамічною. Правила залишилися незмінними. Будемо грати дві підгрупи, плюс полуфінал, фінал за перше, друге місце. Правила залишаються ті ж, тобто граємо на пораження, 5 хвилин часу обмеження по ігрі, пораження абсолютно будь-яка частина тіла, максимальне кількість заработаних очків 35, 10 за виграш і 5 за кожного ігрока. Тобто, якщо поразили всю команду з 5 чоловік, це 25 очків і плюс 10 за победу, 35 очков – максимальне количество. Щойно з фінішу команда спецспорту «Нікатера» своєю грою відкривали змагання та поступилися «Миколаївводоканалу». Найцікавіше, що на минулих змаганнях з пейнтболу також грали з цією командою. І результат поєдинку по очках майже не відрізнявся від теперішнього. На цей час команді «Нікатера» змінився склад. Хто гідний представляти підприємство, обирали за результатами інших спортивних змагань, зокрема стрільби. Учасник команди пан Володимир каже, на дистанції траплялися складнощі та впевнений, показали все, на що спроможні. В принципі, очень даже неплохо. Да, конечно, проиграли по очкам. Ну, сделаем выводы, будем стараться лучше. Ну, в целом, игрой довольны. Тут главное, как говорится, участие, чтобы было весело. Победа – это такое. Если победим – хорошо, не победим – что уж там. Со временем будем тренироваться, будет еще лучше. Но дух отличный, очень весело. Серед учасників змагань – незвичне явище. У команді приватного підприємства «Еталон» – дівчина. Пані Ірина стала не лише частинкою команди, але й взяла на себе обов'язки капітана. Сама ні разу в житті не грала в пейнтбол. Хвилюється як і за гру, так і що може травмуватися. Секретної тактики, яка допоможе подолати суперників, вони не мають, тож будуть імпровізувати та покладатися на фарт. Каже, конкретно на перемогу не націлена, просто хоче випробувати свої можливості та чогось навчитися. Як буде гра, не знаю, переживаю дуже. Чоловіки з вашої команди вас якось підготували? Ну, підтримують, звісно, говорять, все буде нормально, все в порядку. Як взагалі зголосилася взяти участь? Ну, команда, я не знаю даже, як согласилась. Уже пробувала, наприклад, постріляти трошки? Ні, не пробувала ще. Зараз все буде перший раз. У фінальному поєдинку зійшлися минулорічні суперники – Миколаївський тепловозоремонтний завод та Облтеплоенерго. У запеклій боротьбі золотий кубок та звання чемпіонів вибрала команда МТРЗ. Срібло, відповідно, опинилося у співробітників Облтеплоенерго. Третю сходинку посів Миколаївводоканал. Організатор пейнтбольного турніру каже, що командам не слід розслаблятися, адже вже восени вони знову матимуть змогу довести, хто ж з них найсильніший. Продовжуємо. І далі розповім вам про матч із благородною метою. Баскетболісти МБК «Миколаїв» хоч і завершили сезон, але продовжують тренуватися. І цього разу урізноманітнили свої тренування незвичним способом, зігравши у водне поло. Протистояли їм професійні плавці. Гра мала благодійну мету. Яку саме, дізнайтесь у нашому сюжеті. Олексій Онуфрієв, Олексія Дедіран, Андрій Хохоник, Олександр Цикалюк, Денис Бобров, Денис Мальцев. Цього разу баскетболісти МБК «Миколаїв» змінили своє звичне амплуа і стали ватерполістами. Я как бы в дитинстві ще займався плаванням сам. Що я розумію, що я такий чуть-чуть. Но водне поло, звісно, тяжела гра. Для нас непривично. Аби зіграти у цьому протистоянні, баскетболісти МБК «Миколаїв» тренувалися цілий тиждень, розповів капітан команди. Неділю тренувалися, кожен день приходили, нам показували всякі упражнення, тактику гри водного пола, тренер обучав, якісь елементи ми вчили, отрабатували. Ну,
что-то получалось, что-то нет, конечно. Протистояла баскетболістам збірна професійних плавців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Україна». За ходом поєдинку спостерігав 13-річний Олег Колесник. Саме заради нього і був організований увесь захід. Олег професійно займається плаванням, нещодавно представляв Миколаївщину на Кубку України для спортсменів з інвалідністю. Я вважаю, що водне поло – це залізно, інтересно, в той же момент красиво. Олег потребує пройти курс ботулінотерапії, щоб і надалі могти займатися спортом. Тож, аби зібрати кошти на лікування хлопчини, батьки його однокласників організували такий благодійний міні-турнір. І одночасно збір коштів. Підтримати юного спортсмена міг кожен присутній на турнірі із водного поло. Ми бачимо Олега, ми бачимо його досягнення, ми бачимо його старання. Ребенок практически с таким синдромом детского церебрального паралича делает практически невозможное. Он переворачивает сознание наше буквально, говорит о том, что ничего невозможного нет. Только дайте мне какую-то помощь, просто обратите на меня внимание, и я смогу сделать невозможное. Боротьба між баскетболістами і вихованцями спортшколи «Україна» видалася запеклою, ніхто не хотів поступатись, тож у результаті матч закінчився з нічийним рахунком 7-7. Було складно. Баскетболісти почали, вони ходили на тренування до цього, і вони почали розуміти, як це робити, і грали на рівні майже з нами. Може, суперники видавалися, але ми ні. Всі встали дуже. Крім баскетболістів та юних плавців, у другому матчі зійшлися ветерани спортивного клубу імені 61-го комунара, які теж розписали мирову – 10-10. Усі учасники і сам Олег отримали неабиякий заряд бадьорості і позитиву. А ще протягом цього міні-турніру вдалося зібрати понад 5 тисяч гривень на лікування Олега. Ще більше двох його мама отримала на картковий рахунок. Якщо і ви небайдужі до долі юного спортсмена, можете підтримати хлопчину і допомогти у лікуванні. Реквізити для переказу коштів ви бачите на екрані. І наостанок коротко про інші спортивні події цього тижня. Баскетбольний клуб «Нікобаскет» завершив сезон у вищій лізі. Цими вихідними підопічні Валентина Береснєва зіграли два останні матчі із дублерами Южненського «Хіміка» і одразу організували зустріч зі своїми фанами. Подякували їм за підтримку і сфотографувались на пам'ять. А от один з гравців команди отримав виклик на збори національної баскетбольної збірної Ю-20. Богдан Лук'ян разом зі ще 18 гравцями розпочнуть тренування і підготовку до чемпіонату Європи наприкінці травня. А сама першість пройде в ізраїльському Тель-Авіві з 13 по 20 липня. Першими суперниками українців стануть Італія та Сербія. Первомайськ переграв Варварівку у Кубку Миколаївської області. Фінальний матч між цими командами пройшов у день перемоги. Первомайську у цьому протистоянні не було рівних. Під зав'язку першого тайму із пенальті червоно-білі відкрили рахунок. А у другій половині ще тричі гравці Первомайська розписувались у воротах суперника. Останній гол забили вже у доданий час. Тож 0-4 МФК Первомайськ став володарем Кубку Миколаївської області. І на цьому у мене всі новини. Продовжуйте стежити за спортивним життям Миколаєва разом з нами. З вами була Тетяна Коренкійська. Чекатиму вас на вулиці Спортивній за тиждень рівно о цій же порі.